Даша Астафьєва наслідує Світлану Лободу. Астафьєва заробила грошей і придбала, що би ви думали, фотоапарат. Тепер вона фотограф. Але фотографує вона не бідних індусів, як Лобода, а голу Кавтарадзе. Перші фотоспроби зробили на Мальдівах. Туди їх запросив якийсь заможний дядько. Дівчатка по черзі фотографували одна одного ляка. Та під час зйомок, коли Юля позувала у воді, вона ледь не відчула себе героїною фільму «Челюсті». Її ледь не проковтнула акула. Точніше, як виявилося пізніше, невеличке акулятко. Фотошедеври, зроблені Нікітою, країна зможе побачити не раніше, ніж через рік. Адже за контрактом з плейбою дівчатам заборонено з'являтися будь-де голяка.